середина липня 2017 року. Наш городець. Топелька цвіте, але є і жуки. От які вони засранці. Зараз треба буде їх позбирати. Картопелька цвіте, тут посолька, наша цибулька попідростала вже, морквочка, наша морквочка теж підросла. Ще одна цибулька, голландський сорт, там та кругла, та подугаста. Теж є. І бирячок наш попідтягувався. Трошки попололи його гарно. Він нас попідтягувався. Наш бирячок. Кабачки. Це вітчизняний сорт. Ото лежа. Такі пупляшки там є. От трошки видно маленький кабачок. Це звичайний вітчизняний вже буде на другу суботу. Огірочки. Тут картопелька так гарно цвіте. Там наші деревця, грушка, горішок, виноград, яблунька і горішок. Тут ще морквочка зійшла нам таким от рядочком. Це води на другу суботу прополоти. Ще польські кабачки. Помідорчики. У нас є помідорчики. Наша грядочка з помідорчиків. Дозріває скоро. І кабачки голландські сорт. Вони такі цікаві, рябі. І видно, що вони найшвидше зародили. Ми сьогодні збираємо врожай кабачків. Вже другий. Минулої суботи зривали. Та середина липня. Свято Петра Павла скоро святих. І кабачки наші почали дозрівати. І там наша фасолька. На тики одна пішла, на тики. Картопелька теж видно цвіте. Огірочки. Наш городець. І з тої сторони ми маємо ще великий горішок посаджений, сорту королівський. Це звичайний горішок і наша смородинка тут. Теж сьогодні збираємо смородинку. Вона вже якраз дуже стала чорніла і солодка. От наша смородинка. Наша картопелька. Тут ще є йошпа. От така смородина агус. Дуже смачна вона теж. Теж сьогодні збираємо. Тут ще маємо агус, який будемо другий рік родити. Ой. Тут теж смородинки є багато, можна полити і сьогодні. Ще один горішок. Це теж кущики смородинки. Такий наш городець. Хай нас гарно родить. І тут теж маємо. В городі що маємо таку йошту. Тут огірочки цікавіші. Трошки вони, треба огірки ставити такі тики, тоді вони трошки сильніші.
гірки будуть, якщо ставити тики. Часничок наш вже. Скоро будемо збирати за тижня 2-3. Так, тут у нас кріп є. Дивіться, глянемо на той городець. Будочка. І глянемо ще на той городець. Тут трошки де-не-де сонечка є. Може буде червоно, треба глянути ще. Трохи медведка тут, бачу, поїла. А тут теж потрошки все цвіте. Ага, є ще трошки агрусу. Ось агрус. Трошки ще агрусу нарвемо. І по річці теж є. Кукурузка дозріває. І виноград наш тут. З якого дуже смачне вино. Дивимося, що він має. От, ми його гарно пообрізали того року. І видно, що він буде того року грубший. Його дуже треба виноград обрізати, тоді він буде лишати однорічні пагонці тільки. Він тоді набагато грубший. І нехай нам все гарно родить.